на уроки, як на свято. У Вінниці в 11-й школі українське вбрання стало щоденним одягом для учнів. Замість звичної класичної форми – бабусині вишиванки. Малеча впевнена, таку красу треба показувати всім. В нашій школі традиція носити вишиванку. Мені пошила бабуся, мені дуже подобається ходити. Вона дуже гарна. Вишиті сорочки в цій школі стали елементом шкільного одягу ще 5 років тому. Така ідея з'явилась у когось із батьків. Інші її підтримали. Щоправда, тоді українське вбрання вдягали тільки відмінники. Цьогоріч до ноу-хау приєдналася вся школа. Саме була така батьківська ініціатива, а ми її, всі учителі, одразу підтримали. Батькам захотілося, щоб дітки з 1 вересня прийшли у вишиванках. Чи не кожну сорочку вишивала або тітка, або бабуся. А ті, хто з голкою не вправляється, купували в крамницях. Аби витримати образ до кінця, вбрання доповнювали ще й відповідними прикрасами. Не то, що вони з великим задоволенням одягають цю вишиванку, тому що різних вони собі батьки купають. Я скажу, що воно приємно, тому що нав'язувати якусь іншу шкільну форму, то, що нам там зараз кажуть якусь, а воно прикрашується. Є народ український, вони повинні, щоб він відмирав. На цьому з українськими традиціями у школі вирішили не закінчувати. 1 вересня малеча висадила калинову алею. Нині щоранку поливають, аби дерева адаптувались. Директор обіцяє, щось виключно українське у закладі з'являтиметься щорічно. Юлія Бурнацева, Влад Курчевський, новини телеканал «Смарт».